Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, точно буде така. Тема очевидна, друзі. Напевно, найгарячіша тема для будь-якої людини, яка слідкує за громадсько-політичними процесами в нашій країні. Всі прекрасно пам'ятають, я думаю, що вчора, я не знаю, чи це ультиматум можна назвати, але по ідеї мали би покинути нарешті найбільшу святиню і величезний пам'ятник українського народу Києво-Печерську лавру, пошесть під назвою УПЦ МП. Звичайно, цього не сталося. Звичайно, ми там побачили просто небачені, на мій погляд, під час війни речі. Тобто, по суті, зборище сепаратистів, які розказують, що Кирил хороший, ми дамбім Донбас, і так далі. Ви всі бачили істоту на прізвище Паша Мерседес, Паша Лєбідь, можна я не буду його називати священником, бо це не священник, фарисея, от такої, який там вже знову б'ють журналістам камери, розказують, що нікуди не підуть, і от це от все. По факту маємо ситуацію прямої непокори владі, прямої непокори всьому під час воєнного стану. От. Але ніякого примусу не відбулося, ці істоти залишаються на території Києво-Печерської лаври нижньої, там, де знаходиться, власне, монастир. Що з цим робить? Чи є якісь шанси без силових методів розібратися? Вистачить тестикул нарешті заборонити, в принципі, всю цю російську історію в Україні? Ми зараз поговоримо з фахівцем в цій справі, журналісткою, яка дуже багато років фахово пише саме на цю тему, ми вже багато разів в цій студії зустрічалися, тому не дивно, що саме в цей день ми з нею зараз про це поспілкуємося. Це пані Ярослава Міщенко з «Укрінформу». Добрий день, пані Ярослава. Доброго дня, Богдане. Ну і як вам весь цей балаган, який продовжується вже другий день? Ви очікували, що вони самі підуть? Я, напевно, більш оптимістична. Я, напевно, розраховувала на... От на що? Ви знаєте, я після того, як було прийнято рішення про розрив договору оренди з заповідника з монастирем, тобто держава України з монастирем, я була в лаврі тричі. Я провела там дуже багато часу. Кожного разу я проводила там півдня. Ух ти. Я говорила з монахами. Ви знаєте, я віруюча людина, і я володію, тобто є носієм цієї субкультури православної. І я вмію розмовляти з лаврськими. Я бачила величезні фури, які одна за одною їхали. Я бачила мінівени, які одне за одною вивозили майно. Я бачила, як пакуються книжки. Я бачила, як на маленьких, то дешевших, то дорожчих автомобілях легкових вивозилися речі, деколи старі меблі. Тобто забирали, розбирали все. І це вселяло в мене певний оптимізм. Мені здавалося, що священна владя зрозуміла, що так, їхній вектор, в якому хтось бачить багатовекторність. Сьогодні по понеділках, середах, п'ятницях ми дзвонимо в Москву, вівторок, четвер, суботу ми любимо країну, що вона не спрацювала. І що пора виїжджати. І що архіреєм з радянською ментальністю немає... Паша Лєбідь вже вам пише, що він проклинає вас, да, пані Ярослава? Ви знаєте, не боюся. Я в шоці, що таке враження, це существо, запусть якесь відео, я не знаю. Є люди, які вірять цьому христопродавцю реально? Ви знаєте, я завжди... Проклинає він. Себе прокляни. Я завжди намагалася бачити те хороше, що було в лаврі, те хороше, що було створено. Але остання поведінка митрополита Павла... Який він митрополит, скажіть мені, будь ласка? Який він митрополит? Намісника не залишає жодного шансу бути чимось хорошим в цій історії. Тому що подивіться, як він поводиться. Начебто всі виїжджають, начебто пакують речі. І тут він виводить всю братію з проханнями, значить, про те, що захистіть лавру. Дорогий митрополит, недорогий, так? Виїжджайте, братія лишиться. Вони, багато хто з ним живе тут десятиліття. У багатьох з них більше нічого немає. Заберіть своє коло близьке, на яке, твої фінансові конфіденти, та ті, яким ти багато років платив, на які оформлені твої бізнесові справи. Забери їх. Як мінімум у двох з вас є по парочку резиденцій, і йдіть. Дайте дожити людям нормально в лаврі, домолитися. Дайте залишити там традицію якусь. Це добре, що створено. А що він робить? Він виводить, тобто він робить їх пушечним м'ясом, так? Звісно, він завжди. Один з них, хороший наче був монах,
і напевно, є, звертається з якоюсь абсолютно фейковою історією, що в стилі бойового магізму РПЦ, і мені позвонив якийсь там Михайло, я йому сказав, що Володимир Олександрович буде президентом, а той сказав, що похреститься. Кому це все потрібно? Що це? Він вивів братію для публічного звернення. Братію. І один з монахів каже, що, мовляв, мені наснилося, що президент, наче що Зеленський має бути президентом. Я позвонив якомусь його другу Михайлу. Михайло сказав, як це чудесно. І що а Михайло сказав, був, у нього номерочок на плюс 7 починався, да? Я не знаю, хто це був, то вот. І цей. І той сказав, мовляв, що якщо Зеленський виграє, то він похреститься, знаєте? І от з такими меседжами... Похреститься? Да. Так він же вроді хрещений. Я думаю, що да, ми не знаємо. Зеленський же ж казав, що він православний, там, типу, чи щось таке. Ну, не суть. Суть в даний момент, що він витягує братів з якимись дешевими, насправді, історіями. І робить їх, наражає їх на критику, на сміх, на якісь такі... Тобто не жаліє ніяких засобів. Потім з'являється ще одне публічне звернення. Потім з'являється, ну, вирує якась нездорова обстановка. Все, що тобі треба було поклонитися святим і сказати, я пішов, братія, залишайтесь. Хто може, хто хоче, залишайтеся. Ну, ви в це вірите, поруч, пані Ярослава, що так могло бути? Ну, дивіться, ну такого ви бути знаєте, не може. Ви знаєте, я не завжди могло. Залишала за людиною якусь долю шляхетності. А це людина? Це, давайте так назвемо, ушлий такий ділок, ділюга такий, знаєте, реально, який... До церкви і релігії має такий же стосунок, як я, не знаю, там, до зімбабвійської армії. Я завжди намагалася бачити в тих аморальних людях, аморальна людина, когось, хто був зовсім хорошим хлопцем і пішов в семінарію в ще радянський час, бо хотів служити Богу. На що ви так думаєте, що він хотів Богу служити? Коли вони ходять. В семінарію йдуть зазвичай хороші діти, але не всі такими залишаються. Або, може, просто розумієте, особливо в радянський час туди йшли по завданню. Тобто було завдання відбирати найбільш тупих, розумних не брати, а тупі, ну, вони зразу підписочку. І це було правдою, але ми точно не знаємо. Одним словом, те, на що перетворюється митрополит Павло, це страшно. Перетворюється зараз? Ну, остаточно перетворюється, так. Або сьогодні те, що відбувається зараз в Лаврі, коли він кидає фактично це така... Серйозний конфліктоген, який релігійний конфліктоген, який особисто, от він їде на Мерседесі, та на цей Мерседес всі хрестяться. От ви мені поясніть, от як це можливо? Я от чесно, ну я просто не розумію. От окей, я розумію, що це тоталітарна секта з відповідними цими, тобто це їх треба лікувати. Ну реально, я би причому реально каральну медицину до них би використовував. Тепер я теж думаю, що історія хреститись на що ви хреститесь? На Мерседес? На виробництво компанії Daimler-Benz, вироблено, до речі, в Китаї. Там нема християнства, кстати. Відкрию секрет. Ну, як це взагалі можна пояснити? Поясніть мені, будь ласка. Ну, ви знаєте, ми маємо ще, будемо ще довго переосмислювати і обговорювати російське, московське християнство. Ми його ще будемо дуже довго обговорювати. А це християнство? І особливості. Ну... По-моєму, це той самий сатанізм, якому вони звинувачують всіх навколо. Московську традицію, яку привнесли сюди, коли відсутність критичного мислення, коли небажання, постулюється те, що ти не маєш права критикувати церкву, коли апріорі священник прав, коли ти розумієш, що відбуваються погані речі, коли це сліпі поводирі, і ти все рівно хрестишся, кланяєшся, це те, що впроваджується багато-багато років Москвою. І воно мало успіх. Ми бачимо ці два дні, те, що відбувається зараз. Насправді, це страшна історія. Преподобні не уїжджають. Головне, що є в Лаврі, це преподобні Печерські. Вони з вами. Вони з нами. Вони бережуть нашу землю. Ви можете ходити туди молитися. А ви впевнені, що вони там? Преподобні, та я була. Ну, єдине, я думаю, що... вони давно вже все попідміняли, повивозили. Ні, не може бути. Може, та, я впевнений в цьому. Це РПЦ. Дивіться, скільки вони всього повивозили з нашої країни за 300 років? Знаєте, лава вивезти преподобного дуже важко. Як ви, куди ти... Взяв мощі і вивіз, на його місце поклав якусь там болванку і все. В чому проблема? Я не розумію, в чому проблема, пані Ярослава. Єдине, що я помітила, я нарахувала колись тут сама зі своєю ініціативою, бо все-таки я люблю Лавру, я писала про новітні чудеса, я нарахувала 133 мощі. Можливо, я помилилася, тому що рахувала, знаєте, в темноті, ходила зі свічкою. Потім я не побачила жодного вже в новітніх, скільки там є мощі, я вже не побачила.
Але я говорила з нашим владикою Олександром Дробинко. Він каже, він теж не вірить, чому, що не пропускав до недавна, що муші можуть вивезти. Єдине, що коли їх переодягають, переоблачають, часточки якісь тих нетлінних мощей можуть там взяти, роздати там хтось комусь. А так я не пропускаю думки. І потім розумієте, мощі, вони хороші в нашому ландшафті, в нашому Київському Єрусалимі, в нашій землі, під нашим київським небом, вписані разом зі своїми житіями. Вони свідки і творці української історії, української святості. От саме тому їх треба викрасти. Ну, Ви якось не мислите, як оці істоти, розумієте? Дозволь мені залишатися оптимізмом в цьому. Я була, я там бачила, там був і Нестор Літописець, і Нестор Мікніш. Ви впевнені, що це саме він? Та, а я ні. Я впевнений, і мало того, я вам хочу сказати, що от ви самі згадували про фури і так далі. Скільки цих фур було за останні 30 років, скільки вони там сидять? Виявляєте собі, скільки вони могли безборонно звідти повивозити? Буквально сьогодні, ви бачили, коли зупинили машину, вони знов чергували якусь, от не знаю яку, але ікону намагалися вивезти з лаври. Коштовну ікону. В чому проблема? Вони це роблять кожен день. Подивіться на Русню, вони завжди все вивозять з України. Ви подивіться, скільки всього нашого. Від церковної утварі до всього решта лежить в Москві, там в Пітері. Я щось не розумію. Це щось таке нове, ви думаєте, що вони покрадуть мощі? Я впевнений, що вони це вже зробили. Не знаю, там половинку відрізали і вивезли. Я серйозно впевнений в цьому. Це ж, дивіться, це, по-перше, це не їхні християни. Тому що звідти вивозили ікони, це однозначно, тому що я пробіжалася, я собі подумала, це не старовинні ікони, це нове діло, але писані, вони не дешеві були. Ну, їхня логіка і логіка їхніх вірян ми заробили. Ну, це ж Паша сказав Мерседес сам. Я вкладу, 29 років вкладувався, а дайте мені всі деньги. Я серйозно, він це сказав сьогодні на камеру. Ви бачили, він сьогодні сказав, я 29 років вкладався сюди, віддайте мені деньги всі. Це такий улюблений наратив у ПЦМП, особливо Павла, митрополита Павла. Царство Небесне покійного Мельченка збудував Успенський собор. Українська держава в особі української науки і заповідника зберегла ближні печери. Тому що якби не вони, якби не їхній постійний моніторинг, якби не їхні інноваційні технологічні штуки, коли вони стежать і за вологістю, і за всім, якби не президентський полк, який вручну, бо не можна було застосовувати техніку, в 2013 році вигрібав цілодобово сніг, щоб не було підтоплення. Якби не наші мізки і не гроші українського бюджету, ми не знаємо, що було б з печерами, в якому б вони заваленому стані були. І тут ми чуємо про те, як вони, значить, вклалися. Я собі думаю, 60 мільйонів було протягом президентства Азарова вкладено. Це не гроші Миколи Яновича, це гроші українського бюджету. Ми, ці паломники, ми ж постійно там платили за свічки, за масло. Ми звідти вивозилися облачення по. Придбавалися. Це ж величезна бізнес-імперія, і зрозуміло, що її не може добути, тому що в нашій традиції купувати свічки, а свічний завод був сам, в нашій традиції, що священик має мати облачення, це також зрозуміло. Ні копійки бюджета, заробляєш в центрі Києва. Не платиш податки за це. Не платиш податки. І тут виявляється, кожен раз можеш прийти в державний бюджет і сказати «дай, бо треба». І бюджет скаже «лавра то святе, який би не був президент». І тут виявляється, що це за кошти монахів. Це які кошти? Вони працюють, які в монахів кошти? Це які, ми, коли здорові мужики стоять і просять денег, я би їх реально відправляв на завод працювати. Спочатку би позаду ременем би вписав, щоб сказав, ти хто там, монах? Ну іди роботи, монах. Той, як уходить Павло, це звичайно ганьба. А він уходить? Пані Ярослава, дивіться, а ви впевнені, що він уходить? Я ні. Дивіться, давайте тепер перейдемо до реальності. Дуже простий момент. Угу. Що ми зараз маємо на цю ситуацію? Понятно, що там якісь позови, які вони подали, вони абсолютно безперспективні, вони їх програють, але певний час вони потягнуть. І далі, я так розумію, що вони розраховують на те, що невигідно показувати силовий сценарій викидання цих товаришів звідти. Чи влада хоче просто зробити обережненько поступово за пару місяців, тобто, грубо кажучи, рано чи пізно комісія попадає, заходить в будинок, перевіряє, опечатує, туди стає поліція і нікого не пускає, і все, і отак поступово по кусочку, типу, всю нижню лавру закрити, чи як? Мені просто цікаво, який механізм. Знаєте, я от йшла, між нами кажучи, налаштовувала на себе, щоб викинути власну емоційність. Чому? Але я переконана, тому що тут має бути абсолютно тверезі кроки. Це історичний момент, який відбувається. Ми звільняємо лавру, це історичний момент. Я хочу, щоб це було коректно, по можливості, знаєте, не нагнівити Бога. І а коли вони крали київського митрополіта і сажали його на підвал, ще тоді це було коректно?
Ми не платимо, ми не будемо розплатити їм за ці гріхи, за це заплатить. Чому? Тому що нам наше завдання поселити там українську церкву, щоб не припинялася молитва. Наше завдання, ми діємо методами любові. Це у вас таке задання, пані Ярослава. У мене, як людини невоцерковлений, зовсім інше завдання. Викинути російське щупальце пряме впливу на Україну прямо з центру міста Києва. Ну, послухайте, я згодна. І ви знаєте, як ми перезвонювали з друзями, серед мене є різні друзі віруючі. Є ті, хто за Порошенка, є ті, хто за Зеленського, але всі дуже підтримували. Абсолютно немає ніякого значення. Я думаю, що всіх тих бабушок знімаємо на камеру, з'ясовуємо, які парафії. Ці бабушки, вони не прийдуть в лавру без благословіння. Всі акції, які там відбуваються, це справа рук настоятеля або єпископа. І, будь ласка, запрошуємо єпископа на Володимирську. Єпископа або священника. І я переконана, що на кожного, з кожним є про що поговорити. Тому що чим влаштовувати колотнечу, робити саботаж державі, на рівному місці, без жодних причин, без жодних порушень ваших релігійних прав. А чому не благословити красиво полк Нацгвардії, який просто приїжджає, ставить три бронівіка на вході, тун-тун-тун. Заходить рота солдатів, обережненько стає на охорону, на території лаври ніхто не запускається, і всім коректно кажуть, ребят, пройдіть, пожалуйста. Прекрасний варіант, якщо там нікого немає, якщо їх не нагнали зночі. Так, прекрасний варіант. Можна, слухайте, ну при бажанні, дивіться, у нас комендантська година. Так. Ну, які проблеми? З п'ятої ранку там стоїть техніка і не пускає. Хороший, я згодна. Я б сказав, навіть з першої ночі. З першої ночі, так. Вночі нічого не працює, транспорт не працює. Я дуже сподіваюся, що нас моніторять і слухають. Я тільки за, друзі, дарую ідею, господи, які проблеми. Ідею. Солдати приїжджають спокійненько, всіх під ручки вивели, нікого сильно там, ну, немножко під жопу чуть, оп, якщо сильно там не йде, ну, обережненько. Камер нема, журналістів нема, бо ж, знову ж таки, комендантська година. Та. Все, які проблеми? Для чого влаштовувати цей балаган? Так. Я думаю, ми насправді силовики і влада багато зробили, але до кінця не розрахували такого рівня саботажу. Ну як? Ну ви ж розумієте, ну це символічне значення, коли от це російське щупальце поставило мітку прямо в центрі України. Якщо ми звідти викидаємо, та вони не можуть звідти піти. Ну це ж означає, що вони, знаєте, як таку символічну владу над нами втрачають. Ну як вони можуть звідти втекти? Це правда. І то, яку активність розвів патріарх Кирил, це одне ще є, це підтверджує, що... А він зараз їх підтримує? Так, він публічно? Папі Римському. А до чого, скажіть, будь ласка, от мені цікаво. Вони ж кричать, що вони не мають стосунку до РПЦ. Яка логіка в цьому? Вони ж зараз навпаки дають аргумент, сказати, ну да, от РПЦ, от вони підтримують. Яка логіка? Говорить про яке величезне значення для них має лавра. Це ж не лишень, це для них не лишень боротьба за місце, де відбувалося, намагалися вербувати українських військових. Це не лишень боротьба за місце, де ходили, де був прохідний двір для російської розвідки. Це боротьба за місце, де насаджувалися сенси. Звісно. Хочемо, не хочемо. І це боротьба за символічний капітал, тому що лавра – це символічний капітал. Так. Це перше монашество, це наш Єрусалим. Наш Єрусалим, України, Руси. Тому, да, Кирило вирішив проявити активність, на жаль. Ну, але я думаю, що це процес незворотній, слава Богу. Я думаю, що іміджеві втрати влади, яка може, якщо вона раптом призупинить процес, буде неспівмірні з тими, якщо вона раптом вирішить переглянути своє питання, це питання лаври, переглянути рішення по оренді. Тобто, грубо кажучи, я, ну так, щоб підсумувати поки оцінку, тобто виходить, що влада розраховувала, що такі кавалерійським наскоком, і ті реально злякаються, і самі підуть, а вони не пішли, і тепер всі сидять і думають, що робити далі. Ну, було, судячи з того, що вчора була 1000 спочатку, потім розсмокталося 100-200 людей, сьогодні менше, але теж було. А судячи з усього, влада думала, що коли вивозили стільки всього, що вони таки підуть, так? Тобто до таких от варіантів такого скупчення неадекватних людей, як знаєте, у нас в Московському патріархаті був жарт у освіченої частини, яка вже пішла звідти, що це православ'я головного мозку. Це коли людина отак от зациклена, що батюшка сказав, і от не розраховували на таку кількість неадекватів, які обвинувачують Америку, так?
стратегічного партнера, які кажуть, мали непрофесіоністську змову. Ну, звісно, ну а як же без неї? Ну і третє, що ви все врете, да, це неправда. Там українська церква, там українська з 90-х, це одна з найважчих. Те, що вони не переосмислили, я багато про це говорю, не покаялась, не переосмислили. От фік з ними, і галоперідолом всім видать, якщо не щось не розуміють, вибачте, не справа це. Так, то і частина обманутих, які брешуть, що вони ніколи, вони завжди була незалежна, і вони завжди... У мене ще геніальна ідея народилась, пані Ярослава. Як могло би діяти ДЗНД, це Департамент захисту національної державності Служби безпеки України? Заходиш в якихось поблісять і запускаєш, що всі, хто прийде 29-го чи 30-го числа, будуть чіпувати. І вакцинувати. А? І ніхто би не прийшов, злякались би. Чому не сказали, добре, заради нашого, там, этого, как его, Паши Мерседеса, вакцинируйте, киньте мученицу львам. Да? Це ідея, да, що будуть всіх чіпувати. Хороша ідея, да? І вакцинувати би. А? Як вам ідея? Причому зразу будуть 666 вибивати. На правому полу поп'є. Про 666 прикол. Хочеш такі? Хочу. В Почаєві, коротше, он видає 2200. Ну, в місяць допомога он малоімущим родинам, всім причому. Так. Ну і в Почаєві почалась цей двіж, тому що треба там небагато документів, людей там малоімущих багато, бо хто любить більше на службу, менше працювати, тобто. Ну і почали, і фактично вже було зроблено, ООН дає. Потім з'ясувалося, що для ООН зручніше давати за 3 місяці, 6660. І що почалося? Масова відмова, що це антихристиянська змова Заходу проти нас. І це серйозно. Клас. Чорт. Треба було б попросити, щоб там ще виплачували там рівно 66, там не знаю чого. 660, так. Господи, ну, ситуація в Лаврі, звичайно, не, вона така, вона сумна. Вона сумна, головне в тому, що у митрополитів настільки немає відповідальності за свою паству. От я дивлюся, іде якийсь там старенький монах з сумками, я кажу, на що ви йдете? Ну, дівенька, я в РПЦ жив, я в ній умру. Да? Ну, окей, ти йдеш, але є люди, які не хочуть йти. Які не хочуть. Ну, про це ми зараз поговоримо окремо, про тих, хто не хоче. Вони там дійсно є. Ні, насправді це слава Богу, що йде. Ну, а що, треба його лишати? Щоб він продовжував там зімні поклони Ніколаю II класть там, напевно, на ничку. Ну, просто мені здається, ну, от, я кожного разу, коли мене питають, що з ними робити, я от завжди раджу читати дослідження ФБР з приводу от таких, от, знаєте, маленьких сект в Америці, які там самоспалення влаштовували, там, знаєте, і так далі. Ну, там людей після того, хто виживав, їх лікували психіатрично, да, бо да, вони, думаю, вони психічно хворі люди. Тобто, ніякі аргументи там просто не працюють. Ну, це без сенсу. Тобто, там є або ті, хто свідомо є там на службі товариш майор, це понятно, до них питань немає. Їх треба арештовувати і щеміть попол. А цих, що вони ж не чують голосу, не те, що розуму, вони просто не дієздатні. Да. Я теж думаю, що цей момент має бути розділ такої релігійної психіатрії. 100%. Це до американців, у них дуже великий досвід є. Ну, а у нас, я думаю, найболючіший досвід. Тому у нас є Біле Братство досвід. Кстати, я досі впевнений, що Біле Братство – це було перше опрацювання КГБшечкою тієї схеми, яку вони потім на УПЦМП і відпрацювали. Дуже добре, до речі. От чим далі, тим більше я впевнений в цьому і так далі, що КГБшечка дуже добре гралася в кінці 80-х, на початку 90-х, в розробку різноманітних деструктивних сект, як це працює. А потім вони вклалися в РПЦ. І в особливо у ПЦМП, як і відділення в Україні. Ну, мені так здається, можу помилятися. Да, я думаю, що на відміну від нас, коли в нас був період якоїсь свободи, якогось там, вони не випускали, вони не спускали руку з пульсу церкви і української церкви, зокрема. Звісно. Те, що вони не залишали це, КГБ сильна штука, і вони не залишали це ні на місяць, це однозначно. Саме смішне з приводу КГБ, як мені розумні люди пояснювали, що по великому рахунку ФСБ створювали з нуля. Тому що не існувало КГБ РСФСР. Його не було. Було КГБ загальнорадянське і було окреме КГБ там в деяких національних республіках. І одним з найсильніших було якраз КГБ УССР. Ну, Деркач же затримався. Ти можеш уявити, що цей бандит, цей, який готував ДРГ, він викладав церковно-державні відносини Київської академії. Так це логічно, так і має бути. Ну, тобто, я не знаю, ну, тобто, це настільки логічно, що я просто не розумію, чому, ну, а ви то, пані Ярослава, точно чому дивуєтесь, ну, це так має бути. Ну, це УПЦ, ФСБ, МП, ну, а хто там мав викладати? Святі отці?
Там мали викладати полковник КГБ. Воно для цього і будувалось. Ну, я не знаю, і може я там надто радикально виглядаю, але я просто кажу, вже років 25, скільки себе пам'ятаю. Ну, нічого не міняється, просто кожен рік доводить, що я такий був правий ще, коли мені було 15 років, коли я все це бачив, і я розумів, що, ну, це реально просто от тет. І уявіть собі, що було б, якби вдалося захопити Київ. От просто уявіть собі. Да. Це був би перший хресний ход перед танком, вони би там бежали російські. Да. Можете на цьому не мати жодних сумнів. Я теж подумала, що якщо навіть зараз, коли ми очевидно, що виграємо війну, коли після всіх наших контрнаступів, якщо навіть зараз вони чинять саботаж, бо що вони росіяни? Та. Ну, ми вже знаємо, що робилося в цьому в Бердянську, та, що робилося в Харкові. Ми знаємо про 5 херсонських кліриків, тільки тих, що відомо, що стояли на всіх форумах. Роменський, так званий цей. Ну, менше з тим. Вчора, от я дуже хотів тебе попросити про це розповісти. Ми з тобою постійно дуже багато дискутували в усіх ефірах з приводу того, чи є там взагалі щось адекватне в ОПЦМП, в принципі. Я завжди схилявся до того, що ні, ти казала, що я нічого не розумію, що не можна там людям не давати право на прощення. А я правда права була. От скажи, хоч раз в житті я права? Ти маєш на увазі з приводу чого? Що, чи є там адекватні люди? Адекватні, так. Я так не вважаю. Там є нерішучі люди. Там є люди-пристосуванці. А серед нерішучих є адекватні? Ну чому рішучість? Я б ще не розумію, як адекватна людина могла досі перебувати по ЦМП. Якби ми зараз у нас тобі, ну, на календарі, там, на годиннику був там 2012 рік, ну, я би міг сказати, ну, окей, ну, якось дивом людину занесло туди. Ще був би живий Володимир там і так далі, розумієш? А зараз 2023. Якщо людина після 2014 року, після 2022 року продовжила перебувати в складі УПЦМП, вибач, я адекватно її назвати не можу. Тому от я до чого веду. Ну, це, я не те, що я завжди визнаю, що якщо я не правий. Вибач, от якраз з приводу вчорашньої історії, коли вчора ввечері вийшов, як його там, отець, як його там, Авраамій, да? Да. Який різнічий, ну, тобто, головний музейник, простими словами кажучи, був в монастирі цьому, да? І сказав, що він, значить, переходить до ПЦУ, і його визначають ТВО, і одразу Епіфаній, тобто, призначив ТВО, я так би мовити, як це сказати, архімандрита, чи як це правильно сказати, да? ТВО, да. Архімандрита. Архімандрита Лаври, так. От. Ну, тому що, наскільки я розумію, з точки зору устава монашеського ордену, взагалі-то він сам має голосувати, хто там у нього буде архімандрит, я правильно розумію? Ну, менше з тим, то релігійні справи, я не про це. Я про те, що вийшла людина, сказала, що все, ребята, ну, хорошу промову, до речі, записав, все правильно сказав. Mm-hmm. По-перше, що це, от два питання. Перше, це означає, то, от, це той самий план, про який казав Владика Євстратій кілька разів в ефірі, що все-таки серед цих насільників, прості господі, і знайдуться люди, які захочуть залишитися там і перейти в ПЦУ. Ну, це окей, але чи можна на них опертися, скільки їх? І по-друге, а чому ця людина мовчала досі? Бо там, ну, ми все-таки різними очима трошки дивимося на це. Ну, безумовно. Ти знаєш, ти не хочеш побачити, що деколи приходять 18, 19, 20-річні хлопці, це ще діти насправді. Вони не ті, нема політичної активності, нема такого інтелекту, але є любов до Бога, вона є. Бажання йому служити, вона є. А до батьківщини в них любові нема, так? Знаєш, це ж тепер це питання стоїть так гостро. А так, вибач, нас всі силові структури не розуміли дуже часто, чи робили вигляд, хто головний ворог України. Це правда. Ось, тут ти права, визнаю на 100%. Найкращі розвідники звільнялися з інфарктом із силових структур, щоб ти знав. Да. Тому що їм з розробки забороняла розробляти Росію, російських резидентів. Тому, а це були люди, і це ж був час такого відносного благополуччя. Ще був блаженніший Володимир живий, ще якось бурліла ця робота. А зорганізувати життя, зорганізувати хор, наладити цей потік. Не всі були хапухами, не всі були такими жадяними, як Павло. Розумієш, були люди, для яких це якісь... Не всі були садомітами, так? Да? Не всі були, це однозначно. Але це тепер, мені здається, там уже це, знаєш, вхідний ценз. По-іншому ніяк не можна, бо інакше, що це за священник? Дуже хороших, дуже працюючих людей, які, до речі, пішли з лаври з двома сумками, я думаю, що повернуться. Ніхто ніколи в цьому, як, наприклад, отець Полікарп, ніхто нікому він займається хором, ніхто в цьому не звинуватить. Тобто, з монахом... Хором? Вибач. Враховуючи ці чутки, що якраз дуже часто, вибач, от этих от малолеток, да, вони шукають серед харістів,
То якраз, вибач, я от мене ще більше питання до цієї людини. Тобто він, знаючи, хто ці люди, кого там, кого ти, куди тягають, і він продовжував там спокійно. І розумієш, вибач, от чому я вважаю, що це величезне фарисейство? Розказувати, що ти хочеш служити Богу, сидіти в місті, яке ти називаєш монастирем, розуміючи, що це гніздо розпусти, гніздо нечистивого бабла, і робити вигляд, ну це ж все одно там святі лежать. Де який ти стосунок до цих святих маєш? Лавра завжди була і місцем таких страшного гріха, як Владика Павло, і місцем справжнього духовного життя, як був отець Полікарп, або отець Авраамій. Він хороша людина. Я вчора говорила з тими, хто з ним вчився поруч, бо про нього ж дуже мало інформації. І я думаю, зараз вона свідомо приховується, тому що побоюється Павла. Павло страшно. Павло, а що він може зробити, скажи мені, будь ласка? Я от ніяк не можу зрозуміти, чому люди бояться цього. Не буду слів казати, щоб потім суд не подавав. Я теж вважаю, що да, є загроза. Від Павла є загроза. Яка? Поясни мені. Ну що він може зробити? Наняти каких-то мордоворотів своїх щоб вбили, так? Да? Ну, але так... я думаю, що монах не має боятися зустрічі з творцем, якщо ти монах. Ти маєш чинити як правильно. Слухай, а чому монах не може, не знаю, там з собою носити кастєт, там ще ні, щось. Монах відповісти? Цього робити не буде. Чому? Бо не буде. Стопи! Тут прямо вже в мені питання. Якби так думали, особливо раніше, то не було б уже християнства, розумієш? Якби так раніше думали християни, і християнство не охопило б весь світ. Але, повертаючись до питання, чи є хороші монахи, вони є. Скільки? Вони давай спробуємо це сказати. По різних оцінках 25 до 30%. З? Тих 200. Так. Да. Тобто їх десь приблизно 200 зараз? Так, да, на зібрання Духовного собору Лаври є такий орган, та? Не прийшло 50. І я сподіваюся, що ми їх всіх побачимо в новому монастирі. Монастиря, та. А крім того, коли я ходила по печерах, я вже говорила з братією, що найменше двоє, один був дуже приязний, я взяла дві свічки за дитиною за ССУ поставити. Кажу, ну ви лишаєтеся? Залишайтеся. Я була багато років прихожанка. Хіба погано будемо разом молитися? Ми не кусаємося, ви бачите, що церква розвивається. Він посміхнувся, каже, ну поки що ми тут, як буде Богу угодно, і перестав мої свічки ближче до вівтаря, так, щоб вони ближче, начебто ближче до Бога. Та? Деякий відповів мені, ми ще нічого не знаємо, але це була приязна відповідь. Це була приязна. Але ж були і неприязні, я думаю. Дві були абсолютно неприязні, я подумала, з Богом, хлопчик, з Богом, на етнічну батьківщину. А та росіянин було винен, так? Він говорив на суржику, але я думаю, що це русський мір, і такі люди мають піти з лаври, правда? Конечно. Ну, це буде чесно. І я думаю, Україна вельми шляхетна і демократична держава, якщо їх не відправляють на етнічну батьківщину, якщо вони будуть служити. Я би через лінію фронту їх відправляв на етнічну батьківщину. Багато хто так робив би. І це було б дуже правильно, насправді. Це було б чесно, якби вони самі поїхали. Ну, не любити, ну, не склали. Знаєш, що наша найбільша проблема? От українців. Uh-huh. От коли ти читаєш історію будь-якої європейської нації успішної, вони безжальні. Найбільш безжальні в світі. Просто, знаєш, от мені здається, дуже багато людей знаходяться в полоні останніх оцих 30-40-50 років такого умовного міріка, знаєш, коли всі думають, що європейці, вони ж беззубі. Європейці – це найбільш страшні хижаки у світі, насправді, в хорошому сенсі цього слова. І поки ми не навчимося бути такими ж безжальними, нас постійно будуть оці от уроди з півночі чиміть. І це якраз той момент. От чому, я не розумію, ми маємо бути демократично налаштованими до істот, які в центрі Києва розказують нам, тобто підігрують ворогу. Кожен день ми втрачаємо багато життів. Прекрасно. Чому ми їх маємо жаліти? От поясни мені. Тому що кому-то там на Заході не сподобається, ой-ой-ой, правила двох поглядів. Да йдіть ви. Таня, з Лаврою треба закривати, я переконана разом з тобою. Просто я не можу... А як? Ну, окей. Тобто ти думаєш, що влада просто вирішила все одно додавити, але, типу, без високої агресії, додавити? Я думаю, що рішення по Лаврі формуються подальші кроки кожного дня. Напевно, до такого саботажу вони не були готові. Але, судячи з бодрого, бадьорого тону Ткаченка, вони думають про це, вони відхідної не буде. І ти подав прекрасний цей, перекрити зараз вхід? Перекрити вхід. Я ж теж жив в часи Кучми. Це ж і типовий Кравченко, те, що я сказав. Але, звичайно, це, я вважаю, обов'язково має супроводжуватися з профілактуючими бесідами духовників цієї, прості Господі, пастви, розумієш? А що, би арестувати?
Так, Павло, а хто тих цю всю публіку агітують їхні священники? Хто ці священники? Да, хороше питання. От ця баба, ти ж бачила, от бігала в білому, так є Кохановська, чи як її прізвище, которая орала там, от щойно буквально ми з тобою в перерві дивилися відео, де вона вчора на камери кричить, що Буковина йде Румунії, Закарпаття Венгрії, це піде. Ну це ж готова справа кримінальна. Чому її не арештує СБУ? Я просто не розумію. Ну, докази прямо в ефірі Суспільних новин вийшли. В чому проблема? Радіо «Свобода» показувала. Ну, купа відеодоказів. Чому вона сьогодні знову зажигає в лаврі, її ніхто не чіпає? Напевно, не були готові до такого спротиву обмеженої публіки. А інша кричала, чому у депутатів 200 тисяч, чому вони продали нашу землю. А треті антисемітські слухання, і тому це все треба за це все треба братися, але акуратно. Якщо не придумали це вчора, це можна придумати сьогодні. І на якийсь час та дійсно поставити техніку і не пускати. Та це елементарно, боже, ну чесне слово, не найміть ви покличте там якого-то Кучмівського ще живого генерала, він вам розкаже, як ці справи робляться. Вони вміли. Ну, не дай Бог, звісно, я маю на увазі, вони ж вміли ці історії робити свого часу. В чому проблема? Я правда не можу. Окей, а повертаючись до цього Авраамія і так далі. Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що є план. Я так думаю, що ПЦУ сподівається просто зробити, ну не що зробити, просто там монастир буде продовжуватись, просто вже під омофором ПЦУ. Я правильно розумію? Да, а влада готова віддати його ПЦУ, до речі? Та вже віддала. Ну, ми ж не, ну, я ж не знаю, віддала. Ну, чи наступний крок очевидний. Звичайно, що зараз пропрацює інвентаризаційна комісія. Не думала, що це буде так швидко. Не вміють берегти секрети, хоча я знала, що у міністра релігії є якийсь план. Зараз закінчить роботу інвентаризаційна комісія, і частина братії повернеться. Це точно, що вона повернеться. Я думаю, туди увійдуть, щоб буде своєрідна колаборація частини наших монахів. Ось. І були такі випадки, коли люди переходили парафії, прості парафії переходили з настоятелями, і настоятелі фактично змушували. Бо це дуже важко. Ти кажеш, чому вони всі не пішли в 14-му? Тому що якщо ти зріс в цій церкві, якщо купа зв'язків, якщо ти. Там твої здобутки, це дуже важко залишити. Але тут ви. Настоятелі змусили, і ось як вони переказують, ми не думали, що так добре, що стільки демократії, що стільки реформи, що значно більше, що є мізки, хоча вважалося, що в Київській патріархат, ізоляція, нічого там нема. І що з вами якраз це точить іду навпаки. Тому я думаю, що монахам зрештою сподобається, тому що в нас хороша церква. Як церква, яка мала страждання, була упосліджена, пережила ізоляцію. А їх треба перевіряти, скажи мені, будь ласка, всіх монахів. Ну, ми ж розуміємо, що ці люди жили в атмосфері, не просто, тобто вони жили в осередку чистої Росії, всередині України, прямо в Києві. Тобто, якби, знову ж таки, розумний ФСБшник зараз має першим кричати: «Да я за Україну!» там для того, щоб залишитися і продовжувати гадити, ну або хоча б бути інформантом того, що відбувається. Ну, подивися, складне питання. Якщо я переконана, що нам не потрібні єпископи Моспатріархату... Це взагалі не тема для розмови. То з монахами, коли ми їх запрошуємо, коли ми кажемо, що все буде чесно, коли ми кажемо, що вам довіряємо, то зразу садити їх на поліграф, ну, погодься, що в цьому щось є. Але я думаю, що людина сама по собі дуже відкриється. Загрози є? Напевно, є загрози. Ми не знаємо рівень... Не заглянемо в душу, не знаємо рівень прив'язаності кожного до якогось свого минулого. Та ми цього не знаємо. Але починати з того, що ми тобі не віримо, ну я ні. Або я погано уявляю. Але ти знаєш, мені завжди казала, здавалося, що око нашого брата з Володимирською є будь-де. Да, це великий міф. Знаєш, воно то може, я не знаю, як воно є. Старшого брата, чи молодшого, чи середнього, як його звати? Ну, не суть важливо. Ні, воно то є, але питання в тому, що просто... Ну, не старшого, сусіда. Та це понятно. Просто, ну, це знову ж таки повертаючись до дискусії, яку ми з тобою вели дуже давно і продовжуємо вести. Це я і владики в статі постійно ці питання задаю. Ну, він каже, що якщо людина покаялась, то, значить, тра-та-та-та-та. Ну, не знаю, я думаю, що Росія буде зараз все одно намагатися робити величезну кількість таких, знаєш, закладок глибокого залягання. І вони, ну, по роботі сказати, що ти там за Україну, да, без проблем. Загрози є, я погоджуюсь, що загрози є, але це не привід брати, якщо людина себе чимось
якщо вона зарекомендувала себе як монах і хоче залишитись як монах, починати з поліграфу ми не можемо. Ясно. Добре. Тоді питання таке. Окей, от попрошу тебе спрогнозувати, як тобі здається, як обізнані в цій сфері людині. Окей, рано чи пізно, от як ти кажеш, добре, вигнали цих товаришей, там, неважливо, там, монастир залишився, там, ну, це вже не суть важливо. Їх нема, все, пока. Що вони будуть робити далі? Тобто, при цьому всьому ми розуміємо, що у них є величезна, дуже розгалуджена, суворо ієрархізована структура, де більша половина – це тупо агентура, і вона ж нікуди не ділась. Скільки там храмів, так званих храмів у УПЦ МП по Києву? 70 штук, здається, чи скільки? Я дуже багато, правда? Ну, тобто вони всі лишаються? Окей, вигнали з лаври. Ну да, турбілі голову. Хорошо, звісно, але все одно. Що є далі? Є парафії, де відверто московський патріархат. Я думаю, їхні парафії відомі. Вони відомі в тому числі і органам влади. Наприклад, і от які є такі найодіозніші, ти назвеш, хоча б в місті Києві? Я не знаю, де зараз там, чи не помінялися там настоятелі, я боюся. От завтра туди прийдуть ці радикали після нашої передачі. Давай після ефіру. Я не буду вголос казати. Я боюся наслідків. Так які радикали? Всі радикали зараз воюють, знаєш, насправді, я тобі хочу сказати. Ні, я тобі серйозно кажу. Ті, хто міг би зараз по-справжньому прийти, вони воюють. Ну, я серйозно тобі кажу. Я боюся вголос говорити. Наприклад, я проходила біля мощі лаври, там, де я прикладаюся, там над одною з ракою висить подячна дошка Общества древності Московського государственного університету. Клас. Можна його буде збити потім? Я сподіваюся, просто я багато років хотіла про це написати на Фейсбуці, але не можу, я боюся, що пошкодять раку зі святим. Тому я думаю, що коли наші зайдуть, я просто тихо попрошу це зробити. Я боюся наслідків своїх слів, тому давай обговоримо це іншим разом. Хорошо, що з ними буде? От поясни мені, будь ласка. Ну, окей, да, є, чи буде шкода? Відомо, що це не лише священики, що в них є така паства. Найстрашніше, що вони, до них ходить паства, тому що вони такі. На жаль, в Києві ще залишились сепаратисти, вони чогось тебе не зробимо. Не зробимо. Як це не зробимо? Отут ну, якраз тобто, СБУ працює. Ну, дай Бог, щоб вони працювали, але коли вони не оприявнюються в явний спосіб, коли вони поминають Кирила, коли вони між собою кажуть, що, як кажеться Симоньян, русський шопот, коли ж ви прийдете, да? То, але вони ще не взяли зброю, у нас ще нема знань, що вони є членами ДОФ, да, якоїсь іншого, крім духовного, то у нас нема підстав кудись їх тягнути в якісь підвали чи в якісь СІЗО. Тому частина з них, я думаю, тихо вимре. Тому що великий харизмат, так, вони вимруть. Просто з часом всі ми представимо перед Богом і отримуємо по заслугах. І за частиною, напевно, треба спостерігати уважно, тому що я так само припускаю, ну, що агентура є, і що вона буде стежити за настроями, і що вона буде робити якісь, працювати на якісь там їхні ресурси, вони ж є ресурси. Громадські організації, в них же ж є сайт, та, який абсолютно працює проти автокефалії, я думаю, в будь-який момент буде працювати проти України. Ось, тому за ними треба спостерігати. Я вважаю, що можна закривати вже. Можна. Слухай, окей, ну там, я думаю, що з Почаївською лаврою ситуація буде ще більш складна, ніж з Києво-Печерською, я так розумію. Там ще дійсно поприбіжать величезна кількість тих, хто туди ходить, я так розумію, так? Так. Да. Я думаю, що Почаїв відкладуть, тому що монахів багато, тому що цю лавру дуже люблять. Ще, до речі, там буквально що на початку війни там проводили дуже серйозне опитування, кожному вірянину давали, чи ви за автокефалію, чи ні. І мені цікаво, просили відповідати чесно, але мені цікаво, що будуть робити, що вони зробили з результатами. Це сам намісник начебто благословив. От якщо частина виявиться, це вже під час війни проводили, що вони за автокефалію, за незалежність. От що буде далі, та? Що вони будуть з тими результатами? З іншого боку, ПЦУ вже зареєструвало в Почаївській лаврі, де, скільки я знаю, теж свій монастир. Уже зареєстровано, це офіційне рішення. Київ, та. Київ буде показовою моделлю, як це відбувається. Але як це буде відбуватися в Почаєві, ми ж... Я б, до речі, там ще і греко-католикам віддав би половину, і це було б дуже справедливо, до речі. Тому що взагалі-то це храм в такому вигляді розбудований і зроблений руками
саме греко-католиків ще в 18 столітті. Ти розумієш рівень антикатолицьких настроїв в Печеві? Виселити монахів світу ми не зможемо. Так, це ж не католики, це греко-католики. Це ті ж православні, які я визнають у першість римського папи. Це Почаєва. В них антикатолицький катехізис продавався ще до недавнього часу. Тому зробити мішинку, колаборацію з монахами ПЦУ і Почаєвським, я так, це можу уявити. Це треба мішинка, зробити. Але мішинка з греко-католиками і почаївськими монахами неможливо, тому що тих антикатолицизм, який... Друзка, чому ми маємо там залишати хоча б одну людину нелояльну до України? Ти не хочеш бути в... От, насправді, ми з тобою виходимо на одну просту штуку. Треба забороняти УПЦМП, рішення Верховної Ради. Як тільки це буде зроблено, от ці всі розмови просто закінчаться. Антикатолицизм – це не завжди антиукраїнство, це просто фундаменталізм. Це просто, ну, мислення таке. Ні, я розумію. Мене в даному випадку мало цікавить там католики, греко-католики. Це взагалі не моя. Я поважаю всі конфесії, окрім ПЦМП, і хай кожен ходить молиться там, де хоче. Я взагалі не маю там євреї до євреїв, там мусульмани, де. Яка мені різниця? Хай кожен вірить, що хоче. Я дійсно в демократичній країні. Ніхто нікому не має лізти в серце, в гаманець і в труси. От мені здається, дуже простий принцип. Мене цікавить одне. Якщо Верховна Рада приймає рішення про заборону УПЦМП, як це впливає на всі ці процеси? Все-таки закон буде той, над яким працює зараз так. Кабмінівський. А, тобто той, що внесений в Верховну Раду, а чому? Ні. Він же теж міжфракційний, там вроді як все прописано, і він це не той, що подавали ще навесні минулого року, він вже більш адекватний. Більш адекватний, але все рівно він гірший за Кабмінівський, тому що там багато всього і... Міністр релігії переконаний, що він не працюватиме ефективно. Хто такий міністр? Це Віктор Єленський, ти маєш на увазі? Ну, він не міністр, він голова агенції, відповідно. Голова державної служби. Ну, ми називаємо це Міністерство релігії, тому що воно було. Так, він думає, що це гірше працюватиме. І я схильна йому вірити. Те, що зараз пропонує Кабмін, це шлях довший. А в чому суть, якщо коротко? Якщо коротко, в нас є експертиза, зроблена, до речі, дуже швидко, де сказано, що канонічний зв'язок існує. Так. Державна служба релігії та етнополітики звертається до парафій з проханням усунути, вони не усувають, вони йдуть в суд і забороняють. Всі проросійські парафії будуть заборонені з Божою допомогою саме в такий спосіб. Всі, як, одним рішенням всі одного суду? Чи треба кожну забороняти в кожному області? Так, в кожному. Та ми ж задовбемося, це процес на 10 років. Але він каже, що це незворотній. І залізобетонне. А якщо заборонити керівний орган зразу, значить і все решта, у них же чітка структура. Заборонили всю структуру, до побачення, все. Ну, зміни в Конституцію потрібні. Чому? Він каже, що для реалізації цього закону... Що саме треба змінювати в Конституції? Просто я, сорі, я не віглас, я не розумію, про що мова йде, поясни, будь ласка. Деякі пункти цього закону про те, що її нема в державному реєстрі. От і УПЦМП не існує в державному реєстрі. Як заборонити то, чого нема в реєстрі? Ну це ж громадська організація? Ні. А як хто вони? Релігійна організація, формально, юридично? Так, да. Але її нема. Як це нема? Вона, є ж вона реєстр існує, організація. Московського патріархату не існує в Україні. Ну називається воно УПЦ. Є висновок, тобто треба йти тільки через суд, тому що не можна. Я поняв логіку. Ну да. Ні, ну да, тут пан Єленський, напевно, правий з точки зору цієї казуїстики бюрократичної. Більше того, вони деталі закону нового, який буде прийнятий, він буде прийнятий, не розголошує, тому що ОПЦМП вже заходить в суди. І кожна деталь про те, як будуть діяти проти кожної московської парафії, ну, про московську, да, може зіграти на руку захисту. Захисту московського ОПЦМП. Ага. Тобто ти хочеш сказати, що той закон, який має бути реально прийнятий, він ще навіть не до кінця розроблений і не внесений ще в Верховну Раду? Закон Єленського? Закон Кабміна? Так. Ні, закон має бути прийнятий ось тепер. Він внесений. Так, внесений все-таки. Так. Ага. І він має бути прийнятий, так? І дуже плідні переговори, наша євросолідарність. Хотів би, щоб там була згадка про Томос, наскільки я знаю, намагаються внести. А Томос тут до чого? А в тому числі ім'я Петра Олексійовича, начебто. І що? Так, а яке? Ну, при чому тут Томос заборонив ПЦМП? Все-таки
Нова церква, вона будується, ну, слідуючи Томосу. Ну, все, все, якщо є бажання, завжди можна щось внести. Якщо Євросолідарність ділиться своїми голосами і йде за версією чинної влади, то вони хочуть, напевно, мати. Я чула. А, та, ну, мене це мало обходить. Мене цікавить, як заборонити у ПЦМП. Оце мене найголовніше питання. Як там, ну, без, ПЦУ... без судів не обійтися. Це значно довше, ніж ми думали. Ну, але я думаю, що це буде занадто великий попит на це все. Угу. Ну, крім того, я дивлюся, молодь є серед тих навіжених, так? Є, але її, але її небагато. Її небагато. Мені дуже цікаво зрозуміти ментальність молодої людини, яка туди йде. Ну, ми зараз просто про це трошки потім пізніше. Їх переконують, що вони ображені, їх переконують, що вони завжди була українська церква. А це ж дуже глибокі священичі зв'язки. Та? Якщо це, наприклад, священник, брат якогось єпископа Московського патріархату. А якщо це єпископ в Москві вчився? А якщо це така купа родинних зв'язків? Це не само собою. А, тому... Ну що ж, будемо сподіватися, що так воно і буде. Твій оптимістичний погляд працює. Що окей, може не так швидко, не так жорстко, але справа буде вирішена. Ну, пан Єленський, людина, якою щиро поважаю, і його експертизі дуже довіряю. От тому будемо сподіватися, що ця справа буде доведена до кінця. Тому що, повірте, справа тут не в релігії, не в релігії. Це питання, от, знаєте, як в символах. Це, знаєте, от коли німці змушували французів підписувати капітуляцію в тому самому вагоні, в якому там... Оце та сама історія, друзі. Та сама історія. Поки ми не відіграємо історію з церквами і найбільшими лаврами в Україні, Росія буде тут мати своє представництво. Це мають розуміти всі, навіть найбільш глибоко нерелігійні люди. Це не про релігію справа, ми не ліземо в справи релігійні, це про державу. Тільки я би все-таки хотіла, якщо ми не завершили. Завершили, на жаль, просто вже так, час. Окей. Дякую тобі дуже, це була пані Ярослава Міщенко, журналістка «Укрінформ». Дякую тобі за дуже виважений, як завжди, погляд, який мої радикальні ескапади зупиняє. Побачимось, почуємось.